Идем. Дуй ты. Хто він їде? Папа! Папа їде? Папа! Молодець! Будинок з таким кам'яним забором. Занад буде, да. Це таке українське село на Житомирщині. Набережна 21. Ну, дорога понятна, що державна. І інший будинок напроти. Оце кізочки тут по дорозі пасуться. Це так, внизу людей річка, повністю такий холм заросший виноградом, тут будинок старий, але вже його не видно, він повністю, вон таке все заросше, заросше, ну там подалі може стінку білу видно від того будинку, а така заросша гора з винограду. Річка, Случ. Там вдалині костьол. Люберський костьол. Побудований у 1630 році на землях, які належали князю Острозькому. Тому що Любар був його власністю. Ось такий от він. Ну, майже він постійно реставрується, але час від часу діє. Илюша с дедушкой, а вот Миша. Ну, показывай, что наловил. Карасик. Ух ты! Карасиков наловил. Молодец. На річку підемо.
Все, ми пішли з Ілюшкою на річку. О, не видно. Ілюха, йди сюди. Вийшли на річку. Костьол. Ілюшка, подобається на річці? Тут струмочок тече. Ще одна кладка. Це така Європа у Люберському селі. Городів нема. Боже, какое ты холёсяе. Мухи тебя кусают. Такой бычок холёсяй. Ой, такой бычок. Бычок, да? Машка.